Дні скорботи тривають на Дніпропетровщині. У регіоні вшановують пам'ять 40 десантників та 9 членів екіпажу військово-транспортного Іл-76, який терористи минулої суботи збили в небі над Луганськом. 32 загиблих військовослужбовців були вихідцями із Дніпропетровщини. Із рідними героїв десантників спілкувалась Олена Усенко. Подавлены. Я вообще до сих пор не верю, что это произошло. Мне сейчас такое впечатление, мне кажется, что они сейчас где-то на стрельбах вот-вот вернутся. Так нині описують свої відчуття друзі Віталія Бондаренка. Сам він за декілька днів до загибелі на своїй сторінці у соцмережі написав: «Набридло воювати. Повернуся додому, одружуся». Он хотел как пересмотреть как свою жизнь до этого. Що-то ісправить, що-то улучшить. 28-річного дніпропетровця його однослуживці, такі самі мобілізовані, як і він, запам'ятали сміливим та веселим. Водій бронемашини цього разу він перенавчався на гранатометника. Стосунки з новою зброєю спочатку не складалися. Він просто не знав, як було, що він не знав, як із нього правильно стріляти. Це не завадило невдовзі стати найкращим гранатометником роти. Єдине, чого він боявся – літати. Попри це, добровільно поїхав у зону бойових дій, щоб замінити своїх товаришів. Він завжди тільки туди і рвався, тільки щоб захистити Україну. Ця фотографія буде на бікборді у нас на масиві, щоб весь район бачив, що на нашому районі жив герой. Павлу Ніконову було 24. Уперше його покликали до війська 2009-го. Служив у тій самій 25-й повітряно-десантній, куди в березні цього року прийшов уже добровольцем. Друзі зізнаються, умовляли його не йти. Він щойно розпочав власну справу і зустрів дівчину, з якою хотів одружитись. Але весілля Павло переніс на вересень, а справу довірив компаньйону. Я йому говорю: «Паш, ну ти повертайся додому, зачем воно тебе треба?» А він говорить: «А як я повернусь додому? Я що, трус? Все пацани мої їдуть, я ж не трус. Ми ж ВДВ». Востаннє вони бачили його 25 травня. Павло приїздив на день народження батька. Звістку про збитий над Луганськом військовий літак суботнього ранку побачили в інтернеті. Але що там міг бути їхній друг, одразу і не подумали. Павло нікому не казав, що збирається в зону АТО. Воєнна спеціальність, він ПЗРК, на що вчився. Того и погиб. Вы считаете его героем? Да. Есть последние переписки, и одни из слов были: «Нас здесь много ребят, которые готовы отдать свою жизнь за Украину». Павло був наймолодшою, третьою дитиною в родині. Закінчив індустріальний технікум і мріяв про власну велику сім'ю. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, спецкор 2+2.